Ну що, привіт, друзі. Сьогодні приїхали на риболовлю знову половити ляща. Я так чесно сьогодні приїхав, трохи походив по різних місцях, пошукав місце і все ж таки я його знайшов. Знайшов місце і вже декілька лящів запаркував. Саме великий був кіло 560, потім трохи менше десь кілушка. Ну, зараз був там на камеру маленький зовсім. От. Була плотва у мене трофейна цьогорічна. Я не знаю, ну там такий батон, треба її буде заважити. Ось. Ви знаєте, поки я тут бігав і думав все ж таки перенести місце, платформу перенести. Я її все ж таки переніс, але частково там дві ноги забув. Думаю, ладно, ніякої платформи не буде, поставлю педану, на неї кіну все навісне і буду рибалити так, з ноги, з коліна. Тому, будь ласка, дивіться, що тут в мене. У мене тут, звичайне, маленьке місце собі оборудував, як бачите. Щось там камера грязна, брудна. Ось все, дивіться, як бачите, звичайне місце оборудував собі. Що в мене тут? У мене тут моя прикормка, яка в мене залишилась. Тут у нас великий черв'як. Ну, я думаю, всі його знають, це дендробена. Тут у нас біленький, червоненький, жовтенький, маленький. Ось. Це мені знайомий віддав свій корм, який він не докидав. Пачку пасточино, каже, йому не подобається лайно, то він мені його віддав. Ну, будемо пробувати так. Було запарковано вже декілька лящів, один лящ зійшов. Треба трошки потемпувати, зараз трохи погодувати, тому що була невелика перерва. Що по лящам? Одного ляща я дістав, кіло 560, але там був повний заглот. Трохи, навіть з екстрактором не вийшло в нього дістати гачок, тому він трохи откіс. Ну, нічого страшного, заберемо його додому, я думаю, на столі він буде самий раз. Ну, ліску саме обкусив, гачок залишив, але він щось відкис. Так, що тут у нас ще? Там у нас ще плавають манюнчики, ось вони бісяться, ось дивіться. От ще. А, це, до речі, сьогодні трофейна плотва. Ось дивіться, да. Ух ти, молодець. Так, місце ми вибрали, кліпсу поставили, місце палити не буду, тому навіть не питайте, де це. Ось таке от гарненьке місце, тихеньке, все спокійненько. Ну що, будемо сьогодні ловити в таке прямому ключенні. Ви будете стояти ось тут, дивитися на мене, ось так от. Я думаю, буде цього достатньо. От, щоб, як ви то кажуть, побачити ці всі клювання, ці ці покльовочки, ці всі виважування там підсачок. Підсачок, до речі, ось цього. Взяв його тут фур-фур і все, рибка в нас в садку. Так що погнали. Что-то есть еще? А? Что-то есть еще? Сейчас тихо. Треба, напевно, робити до корму. Тут набагато глюкає, чем это было. Тут и так плотва є, а то буде взагалі повно. Тут есть. Немало. Нам треба поки черв'ятка тут іде. Іде? Іде туди, іде. Угу. Я підсачок беру.
взяв просто перекрутив. А він там, він трохи кислий, да? І він туди підсів. Нормально. А ну паркуємо. Пішов по течії. Пішов, пішов, пішов. Дивіться, щоб не коснувся. Ну, вроді виходить на їх. Оп. Опа. Ну, такие, как у тебя, поменьше, конечно. Ну, блин, приемни, чё в ней? Да, но всё равно есть. Самое... А, точно, видишь, я его взял вот за морду. Ага, они сидят, что-то у них, что значит, с ними не те. Я так это вторую подряд. Что-то они... Я хоть поклёвывал, а это же поднимал перебросить и зацепил его за морду. Что ж таке с ними? Что у них не так там? Ну, такие нормальные. Садочок його хай чилить. Що їм не подобається? Що-то не то, да, що-то їх не розсадить. Значить, вони нікуди не дівалися. Вони так, стоять. Так, да, може, вони нікуди не уходили. Так, мотиля, щоб не намочити. Вони стоять. Вода пішла і дуже сильно, все, аж загнуло садок. Вони стоять, але що... Щось вони... Ага, придавило, значить, хлопців. Може, треба спробувати трохи меншу насадку якусь? Це треба попробувати, так. Зараз, якщо не взяти просто там два опариша... З мотильом. Качельки ці з водою починають робити якісь нюанси. Так, ну спробуємо таку насадочку. Що він нам скаже? Манюнчик, який вредний. А, ні, опа! І... Ну такий невеличкий. Ну щось є, щось іде, ну таке щось. Поки він не сильно сперечається. Оп! От і став він в бровці. Угу. Можна пустити? Ні, я просто пустив, він сам буде. Зараз хай він трохи. Ні. Серйозно? Ага. Прикольно. Це зараз що будемо? Взагалі, відпусти. Відпусти, навіть розслаб. Угу. А он сам ее сейчас... Да-да, трохи хай побуцается. Есть он там на крючке? Поки еще не ясно. Добре сидить. Є, еще на гачку, бачите? Ага, все. Ну, він ще там. На... Ні, ще там, щось там бовсається. Не може кормачок, не він, не я дістати. Напевно, якась каряшка там чи що. Ну, це 70 грамів. Занесли її. Відірва. Мій знайомий, який до мене приєднався, з нашого клубу вже поїхав. Декілька лящів він запаркував, але як бачите, лящ якийсь взагалі такий прошений. Щось вода. Все залежить від того, бачите, як скачить вода. Пішла вода тоді, коли я спіймав перших лящів,
Води було багато. Води було багато, і вона стояла. От. І під цей шумок ці лящі тут були. От. А потім, коли прийшов знайомий, вода впала. І ми дуже довго сиділи. Взагалі без клювань, поки не почали гратися з повідцями і насадкою. Ну як з повідцями, точніше, не з повідцями, а з гачками. Почали ставити менші гачки. От. І насадку трохи меншу. Там, наприклад, там ставили замість одного дендробени, наприклад, ставили два опаріка. І фіксували його там 2-3 мотилика. От. Ось така маленька насадка була в пріоритеті. Він, що саме цікаве, дістали 5 лящів, 3 з яких було просто забагрено. Одного забагрили за губу. От. Одного забагрили за плавник збоку. І третій теж щось там за губу забагрили його. А двоє взяли чітко. Що саме цікаве, як бачите, забагрили ляща. Як можна забагрити ляща? Значить, він тут стоїть стіною. Варіантів других немає. Але оці качелі з течією дають про себе знати і щось йому заважає. Хоча я більше всього впевнений, що тут з правої сторони від мене є така люта бровка, вона дуже люта. До неї ставати – це дурість. Бо зрізає відразу. Зрізає повідці, зрізає кормаки, все зрізає. І я от знайшов це місце от трохи лівіше. Ця видна бровка, ця вона вже закінчується. Вона стає меншою. І от де вона закінчується, я там почав тоді ловити. І зараз в мене є така теорія, що тоді, коли був скачок води, цей лящ все ж таки заховався за цю бровку. Там глибше, по-перше, за нею. І от він туди заховався, і він там стояв. Він стояв, тому що мій сусід звідти вицепив 3 ляща, забагрив. Але коли при виважуванні він все ж таки цепляв ту люту бровку з камінням, з тим, і один кормак зрізав все ж таки, вже вирішив їхати додому. От. А оскільки в мене закінчились годівнички, ті, які були з крильцями. У мене залишилась тільки моя дюзани, на які я завжди ловлю. Але вона тут стоїть тільки в тому місці, де нема цієї бровки лютої. От. І оскільки я нею не можу туди докинути, ну як там докинути можу, а от витягнути її звідти не зможу вже. Тому я там туди ловити не буду. Зараз зроблю десь 10 закормочних годівничок. Подивлюся, дасть воно нам результат якийсь чи ні. І якщо ні, то буду вже, напевно, збиратися додому, бо мені ще потрібно повернутися додому так, щоб ще досвітла. От. У мене корм був до цього. Теж був я. Варив по своїй схемі кілограм гороху, бадяжив його з кілограмом корму і туди докидував ще сухарі паніровочні. В цей раз в мене дуже гарний корм, такий як потрібен, жовтого кольору, такий жирний, в ньому є вже якась меласа, я не пам'ятаю. Він такий аж дуже донний, гарний, такий калорійний корм. Бо той мій вже закінчився, я вже його висипав. Я просто коли їхав на рибалку, в мене
таке, це було спонтанне рішення поїхати, і я насправді не встиг все, що мені потрібно купити, там, типу, годівнички, от, корм той же самий, то мені прийшлось якось виходити з положення. Ой. Із положення я вийшов дуже просто. Я, у мене був кілограм траперу, чорний лещ. От. Я взяв його, хоча він мені взагалі не сподобався. Минула рибалка, яка була з цим трапером, була взагалі вафліжна. Він той, ну коротше, що я буду казати. Кажу, корм лайно. От, я думаю, ну що робити, у мене нема других варіантів. Беру я, заїжджаю до магазину, 5 пачок панировочних сухарів. От. Купляю ці сухарі, приїжджаю, відразу горох, туди сухарі і туди цю пачку трапору. Ой, чесно, лайно, а не корм вийшов. Я був трохи засмучений, от, але я все ж таки зараз виправився завдяки знайомому. Це він мені віддав, цей жовтий корм. Спочатку мені Дмитро віддав ось цей корм, але, чесно, він мені не сподобався. Ну, він не такий, як нам потрібен. Ну, точніше, не такий, як до якого я звик. Ну, ви самі розумієте. Ляща треба годувати, а не сипати йому сипучку. Ну, тут, в принципі, різницю можете відчути. От, дивіться, от, наприклад, кидаю так, да, у воду, раз. Все, лягло. Видно, корм лежить. Кидаю у воду, два. Поплило кудись, де? Не видно навіть. Ну, він чорний. Це не для нас корм. Нам треба такий донний. Бачите, який шлейф. Він просто стоїть. Все, горох стоїть. Зараз будемо пуляти ці кормаки. До речі, якщо хтось дуже чітко слідкує за тим, як я кормлюся, порахуйте, будь ласка, скільки я вже кормаків кинув. Та напишіть в коментарях, тому що я ніколи не рахую, а самому цікаво, скільки за рибалку виходить часом на закорм, скільки взагалі кормаків вилітає. Наче, мені так здається, що наче течія трохи збавила оберти. Ну, це добре. Але поки щось ляща я не наблюдаю. Хоча я зробив докорм невеликий. Ну, зараз будемо дивитися. Побачимо. Просто дрібна риба точно є, як би тут не крутив. Вона є. Але щось крупніше. Будемо чекати. О, де він, друг? Настав провіз за секунду. Ні, відпусти. Оце він. О, та тут кіло з чим. О, та тут повідсяв діла. Опа, друзі, дивіться. Кіло десь, кіло 100, кіло 200. Балакає з нами. Передає вам привіт. Зараз його швиденько відцепимо. Спрацювала схема, три опариша і два мотилика.
наступний. Ви знаєте, я тільки думав збиратися. Тут така покльовка. Бух! Ну ви бачили, так? Я думаю, вам було дуже гарно видно, як я його виважував. Ну, як виважував. Я просто його тягнув так, щоб в нього не було шансів. У мене 0,18 повідець, такий доволі великий гетшот, тому сильно переживати за те, що він зійде, нема. От повикачувати його трохи треба. Так що, якось так. О, ще одна покльовка. Серйозно? Спрацювало в цей раз 3 білих і 2 мотилика. Зараз він такий трохи пасивний якийсь лящ, взагалі пасивний. Тому що до цього клювало майже на все. Ось він. Так, це він. Ось це він. Зараз я вас поставлю, будете дивитися. Така покльовочка була цікава. А ну, друже, я знаю, ти там. 2 hours later. О, о, оце він. О, це наступний. О, ну невеличкий такий. Або я пожартував, трохи є. Ну, так ні, невеличкий. Вибачте, надурив. Формачок. Іде. От він вже тут. О! Лещ! Запаркували. Ой, тільки погляньте. Ну такий. Трошки менше кілограмчика, але лящ. Ви дивіться, друзі, ось такий лящик. Гарненький. Гарненький, так? Дивіться. Невеличкий. Такий десь півкіла. Друзі, взагалі сьогодні я не розраховував на те, що буду знімати. Якось так. Випадково вийшло. Не знаю навіть як. Ми почали лящі просто клювати. Тому я вирішив, що треба буде зняти невеличке коротеньке відео, так щоб вам сподобалось. Бачите, який лящ сьогодні був, коли я знайшов це місце, став на нього. От він був. Він був і він стояв, він клював просто майже просто в заброс. Там така трофейна плотва в мене ще залетіла. І на дуже коротенькі повідечі. Саме основне, в його було дуже багато. Настільки багато, що він навіть багрився. От. Ми почали ловити, почало клювати. Потім скинули воду, все, клювання прекратилось. Все. Просто. Навіть наш докорм не вивів ляща, щоб поставити на точку. Після того, оце, як бачите, як двинули воду, почався кльов. І от, що саме основне, тоді, коли вода дається потроху, не так, як і понесло все, а потрошку. От і все тоді з'явилося, і знову лящів, бачите, 2 запаркували. Ну, нормально. В принципі, така рибалочка сьогодні гарненька. Як завжди сьогодні, я кажу, ось такий корм. Головне, горогу побільше, все буде чітко. Дендробенка сьогодні працювала наша теж. Така доволі крупна насадка. Бачите, який тут черв'як такий просто вбивця. Вбивця хробаків. Ну, біла піночка. Це мені знайомий залишив сьогодні мотилика, щоб я трошки поекспериментував. Ви знаєте, зараз він нам допомагає, тому що лящ з такою течією, він трохи кудись відходить. І якось він так не дуже так хоче брати. І от такі йому подаває зараз такі більш-менш менші насадки. І от тоді він починає відзиватися. Так що зараз швиденько ще трошки половимо, буквально годинку, друзі. Буквально годинку ми ще половимо. Я пороблю ще декілька підйомичків, якщо буде якісь клювання. Якщо ні, будемо збиратися, дивимося, що в садку, їдемо додому. Так, ну що, друзі, все. Будемо закінчувати цю риболовлю, бо мені вже час їхати, а вода все не зупиняється. Тому зараз будемо зворачуватися. А що там? Каміння.
Тут бачите, який вихід з каміння. Ну все. На цьому камінні, бачите, відрвапується. Це так несе, туди вже заносить мене аж туди, куди не потрібно. Так, зараз будемо діставати садок. Перекладемо рибу до підсаку. Підсак на соплях. Так, ну що, дивимося. Заглядаємо до садочку. Зараз я тільки шаровари свої підтягну. Так, плотвичка. Ну, це маленька плотвичка сьогодні, бачите, яка залетіла. Така невеличка. Ось така. Гарненька. Я думаю, мій знайомий друг Роман був би в захваті від такої плотви. Так. Да, бачите, садок заносить прямо аж кудись незрозуміло. Плотва там зачилила. Алло, ти що там, на чилі? Так, во. Дістаємо наш садочок. Зараз ми його трохи. Бо там такі монстри, хлопці. Там сьогодні просто треш. Дивіться. Ви тільки подивіться. О, пішло. Такий лящовий. Зараз я їх трохи підправлю. Ось так от. Покладу на землю. Ви тільки подивіться, які монстри. Так, зараз перекладу їх до підсаку. Будемо закінчувати. Ну що, друзі, все, що в нас вийшло спіймати. Подивіться, які лопати. А? Воно? Це вже лящі? Гарненькі. О, до речі, де плотва? Дивіться, яка плотва. Дивіться на цю плотву. Ч-ч-ч. Дивіться. Тільки подивіться, яка в неї спина. Це сьогодні трофейна плотва поїде за мною додому. А що, друзі? Лящів тут немає, риби немає, плотви немає, нічого немає. Сьогодні з'їздили так погоденько на рибалку. Я жартую. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Та до зустрічі на наших водоймах.